Добрий день. Добрий день. Пожежна інспекція служби порятунку. Ми проводимо планове відпрацювання Гвардійської сільської ради у зв'язку з підвищенням пожеж. Так. Вірі Станіславівні пішов 9-й десяток. Газу жінка не має, тому доводиться обігрівати оселю дровами. Аби убезпечити людей від виникнення пожеж, рятувальники провели перевірку опалення. Комін щороку вилажу на гору, вибираю сажу, ліплю, замащую і все. В мене порядок з тим. Добре, все. Я бачу, що у вас все добре. Що ви за тим слідкуєте, тримайте листівочку, почитаєте, так. Поставите собі про те, щоб не виникло надзвичайної ситуації. Під час рейду рятувальники завітали до кількох десятків сільських хат. Переважно навідувалися до одиноких людей та багатодітних сімей. Окрім перевірки грубок, господарям залишали пам'ятні листівки. Вогнеборці кажуть, недоліки виявлено чимало, та люди пообіцяли їх виправити. Найбільшими причинами пожежі є пічне опалення. Порушення правил експлуатації пічного опалення і в зв'язку з цим виникають пожежі, тому ми звертаємо увагу громадян на правильну експлуатацію печей. Під час проведення відпрацювання були виявлені недоліки, які вказані соціальним працівникам і будуть усунені найближчим часом. А саме очищення димоходів і тріщини в грубках. Також вогнеборці закликали людей не палити в ліжку, адже це може призвести до непоправних наслідків. У селі Гвардійське було під час пожежі загинув чоловік. Причиною пожежі стала необережність під час куріння. Тобто чоловік в стані алкогольного сп'яніння курив. Максим Посполіта, Олександр Галян, новини телеканал «Ексклюзив».